Рыльце батальйон завдяки патріотам, які приїхали з Майдану. І командир батальйону був тут з Майдану. Було нас більше 100 працівників, співробітників, чи так можна сказати. Більше 100. Доходило до 196 осіб, які працювали в батальйоні. Зараз у нас рота вже, у нас вже тільки 100 чоловік. Ну, рубежне, Сєвєродонець зайшли без бою. Там сепаратисти отошли самі, уїхали. А в Лисичанську ми ходили вже з боєм. Ми під'їхали, там вже була Нацгвардія. Вони з одним танком зайшли. Ну, а ми під'їхали буквально там, ну, кілька, там, 10-15 минут після них. Коли зайшли, у них вже були там 200-ті, ранені 300-ті. І ми допомогли їм вийти з Лисичанська. Тобто, коли вони вже почали відходити, ми залишилися, прикрили їхній вихід. Отход. В танці було там 7 пробоїн. Танк еле-еле вивел командир танка їхній. Ну, а ми, я же говорю, стали по этим, по местам і прикривали їхній отход. Зайшли где-то около 3 кілометрів, углубились в Лисичанск, но сили були, так сказать, неравны, там где-то около 70 бойцов Нацгвардии, і нас було 33 чоловіка. А сепаров там було 3 опорних этих месторасположений їх. І там, ну, где-то около порядка 2000 было. Потом были под этим, под самим Луганском, Жовтневий район, так называемая Вергунка. Заезжали, ну, ездили на зачистку, но там, то есть сепаратисты, это буквально, ну, уже Луганск мы видели, как на ладони. Но с одной стороны начали минами накрывать, с другой, так, Луганска градами. Тоже было такое, что рядом возле нас в дом попал снаряд града, там погибший был. Когда бой, ну, время, ну, очень, очень, очень тяжело контролировать. У нас вроде бы это было все очень быстро, но когда мы приехали, подъехали под Лисичанск, потом зашли и вышли, так оказалось, что прошло около 5 часов. Хотя это все для меня, это было где-то, ну, вроде бы, как 30-40 минут.